Ні води, ні села, ні господарства. В окупованому Росією Криму за 2 останні роки зникла 1/4 частина зелених насаджень. Славнозвісні кримські кавуни, помідори, дині більше не ростуть на розпеченій землі півострова. Щоб Крим не перетворився на пустелю, у Києві все частіше говорять про необхідність пустити туди дніпровську воду. Чому не варто цього робити до завершення окупації і поневіряння місцевих фермерів? Далі у сюжеті. Так виглядає Крим з космосу. Спеціальний прилад на супутнику розпізнає місця, де ґрунт дає врожай. Зелений колір – це рисові поля, баштани, грядки помідорів, фруктові сади. Їх, судячи зі знімків, опублікованих на сайті Мінтод, було багато ще 2 роки тому. 2018-го зелений лишився лише на південному узбережжі. Решта Криму поступово перетворюється на пустелю. Не росте навіть бур'ян. Даже, видите, вот даже сухостойкие сильно колючки, даже и колючки даже повысыхали все. Очень тяжелый год. Важкий рік видався і у фермера з Некрасівки Нарімана Халікова. Пригадує, раніше тут росли кавуни, дині, помідори. Каже, з кожної ділянки на ринок фермери вивозили щонайменше по 100 тонн овочів. Тепер без води поля фермерів спорожніли. После исчезновения воды, непоступления воды, все пропало, все сохнет на глазах. Это зазеленело вот за счет дождей, вот дожди пошли немножко в этом году. Рабочие работали раз, человек по 20, у каждого рабочих было по 15. И зарплату выдавали вовремя. Сейчас люди безработные ходят, ищут работу, не могут найти работу. Це канал, з якого ще до анексії місцеві фермери черпали воду для своїх полів і навіть рибалили. Та вже 2 роки тут сухо. Останнім часом один за одним лунають з Києва пропозиції, як напоїти спраглий півострів. Зокрема, про продаж води в Крим на своїй сторінці у Фейсбук написала радниця міністра інформполітики Юлія Каздобіна. Мовляв, Україна так може і про своїх громадян подбати, і заробити. У голови Меджлісу Рефата Чубарова інша позиція. Українська вода у Крим полється безкоштовно, але тільки після деокупації. Це питання, знаєте, воно не є таким простим. Мовляв, там хочуть пити, а давайте ми їм дамо води. Ну, там хочуть в першу чергу укріплюватися в Криму військовими базами, ракетами, літаками. І давайте їм не будемо цього дозволяти. Давайте будемо робити все для того, щоб Росія як можна скоріше покинула Крим. Пустити українську воду в Крим означає змиритися з його окупацією і зіграти на руку Кремлю. Бо без води, світла, залізничного сполучення вкрадений півострів для Путіна стає дорогим задоволенням. Якщо ми зараз ці запобіжники знімемо під різними, приводами, гаслами і так далі, то фактично ми знову повернемо той статус-кво. Тобто Росія знову буде дешевше утримувати анексований півострів. 23% зелених насаджень зникло з кримської землі за 2 роки. І причина не лише у відсутності дніпровської води, але й у невмілому господарюванні російських загарбників. Тоді як фермерські господарства зазнають мільйонних збитків через посуху, півострів наводнюють російськими солдатами, перетворивши колись благодатний Крим на військову базу посеред пустелі. Тетяна Сулія, Асан Емінов, Заман, АТР.